Біля узбережжя Австралії розпочали унікальний експеримент. Науковці намагаються знизити температуру морської води, щоб врятувати корали Великого бар'єрного рифу. З проблемою їхнього відмирання боротимуться, провокуючи утворення хмар. Вони мають захистити океан від нагрівання прямим сонячним промінням. Для цього повітря постійно здійматимуть клуби водяного пилу. Дослідження проведуть на невеликій ділянці. Якщо технологія себе виправдає, то територію невдовзі планують розширити до 20 квадратних кілометрів.